У студії Українського радіо Миколаєва Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Сьогодні будемо говорити про житлові субсидії в опалювальний період. Як змінюється кількість отримувачів субсидій та про виплати на придбання твердого палива. Докладно про все почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо. Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаєва, 92 FM. Первомайськ, 105,9 FM. Сьогодні вівторок, 29 жовтня, і це 979-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. З 1 жовтня Пенсійний фонд України автоматично перераховує житлові субсидії на опалювальний сезон 2024-2025 років тим громадянам, які вже отримують таку допомогу від держави. Які виникають питання при призначенні субсидії, розпитаємо у начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Олени Січугової. Пані Олена телефоном долучається до нашого етеру. Пані Олено, погода дозволяє поки що не розпочинати ще опалювальний сезон в Миколаєві, але призначення субсидій на опалювальний період вже якби розпочалося 1 жовтня. Кому потрібно звернутися за призначенням субсидій, адже більшість буде отримувати, призначатися субсидії автоматично? Зважаючи на дату початку опалювального сезону, яку органи місцевого самоврядування визначають самостійно в залежності від температурних показників, субсидія на опалювальний сезон обчислюється починаючи з 15 жовтня. Це передбачено нормативними документами і щороку це так відбувається. Автоматично призначається субсидія один раз на рік. Це відбувається в травні місяці. Призначається субсидія на період з 1 травня по 30 квітня наступного року. Тобто це саме процес автоматичного визначення субсидій. Зараз в жовтні ми робимо розрахунок на опалювальний період. Тобто тим, кому 1 травня перепризначена субсидія, зараз, і навіть якщо вона під час літнього періоду була нульова, зараз вона автоматично призначається на опалювальний період. Звернутися у нас щороку повинні ті люди, ну, по-перше, внутрішньопереміщені особи, у них автоматичного перепризначення не відбувається. Ті, у кого в складі домогосподарства є особи, які зареєстровані, але не проживають. Тут щороку потрібно надавати підтверджуючі документи, ну, тобто це можуть бути довідки з місць навчання, якщо це діти, які навчаються в інших населених пунктах. Це можуть бути довідки з місця роботи, якщо особа в складі домогосподарства працює в іншому населеному пункті. Або, якщо підтверджуючих документів неможливо отримати, складається акт органу місцевого самоврядування, в якому визначається, хто зареєстрований в цьому домогосподарстві, а хто фактично проживає. Тобто, якщо, наприклад, там хтось із близьких проживає або за кордоном, або на окупованій тимчасово території і не можуть надати підтверджуючі документи, то, в принципі, ось такий механізм, як складання актів, дає можливість отримувати субсидію. Так, це робиться, це було передбачено раніше діючими нормативними документами і на сьогодні. Тобто, людині в таких випадках треба звернутися чи до сільської селищної ради. Якщо це, наприклад, місто Миколаїв, то це до департаменту соціального захисту населення, вони у нас уповноважені на проведення такої роботи. І тоді виходить комісія за адресою домогосподарства і складає такий відповідний акт. Які документи необхідно подавати для отримання субсидії? Це стандартні документи з встановленими формами, заява, декларація. Це основні документи. Знову ж таки, якщо домогосподарство, скажімо так, не належить на праві власності тим особам, які звертаються за субсидії, то це договір найму житла, якщо орендується воно. Якщо це внутрішньо переміщені особи, вони надають тільки довідку внутрішньо переміщеної особи про те, що вони зареєстровані за цим домогосподарством. Якщо ж особі було відмовлено надані субсидії на наступний рік, причини наявності боргів, наприклад, по комунальним послугам, тоді особа надає підтверджуючі документи про сплату цих боргів, або ж договір реструктуризації заборгованості, який він склав з комунальним підприємством відповідним, або ж підтвердження відкриття справи за його позовом про оспарювання цих боргів.
Тобто, якщо додаткові якісь потрібні документи, то в основному це стосується тих людей, в яких ну там якась ситуація склалася, потрібно. Якщо це домогосподарство, якому нічого не відбувалося, ніяких змін, тобто не було зміни членів домогосподарства, ті ж комунальні послуги, які були заявлені в попередньому опалювальному періоді, то ніяких додаткових звернень не потребується. Автоматично проводиться нарахування на наступний опалювальний сезон. Ми його практично на сьогодні вже завершаємо проводити і, скоріше всього, сьогодні-завтра буде нарахування вже субсидії за жовтень. Куди і як подавати документи? Є різні способи, так і онлайн, можливо, і безпосередньо звернутись? Так. Коли були передані в 22-му році функції спочатку фінансування виплати субсидій, а 1 грудня 22-го року і щодо призначення субсидій органами пенсійного фонду, можна сказати, тоді розширився перелік тих точок доступу до подання документів на призначення субсидій. Тобто можна звернутися як в сервісний центр Пенсійного фонду України, незалежно від адреси проживання чи реєстрації особи, тобто в межах України, в будь-який сервісний центр. Можна надіслати поштою на адресу територіального органу. Можна онлайн подати документи через портал електронних послуг Пенсійного фонду або мобільний додаток. Також на порталі «Дія» є можливість подати заяву на призначення субсидії. І через уповноважених осіб територіальних громад або центри надання адміністративних послуг відповідних теж територіальних громад. Тобто дуже багато способів, яким можуть скористатися наші громадяни. А от миколаївці переважним чином яким способом користуються? У нас ЦНАП не дає такі послуги. Уповноваженим органом, як я сказала, у нас є департамент соціального захисту населення, тобто це наші управління соціального захисту 4 районів міста Миколаєва. Ну, якщо в 23-му році у нас спостерігалась тенденція більшого кількості звернень саме через управління соціального захисту, то зараз уже все-таки більше звертається до наших сервісних центрів. Ну, чомусь так люди вже вирішили, що раз в Пенсійному фонді призначається, то вже туди йдуть подавати документи. Хоча наші управління соціального захисту продовжують прийом. І тим особам, яким іменно треба зафіксувати актом відсутність зареєстрованих членів домогосподарства, то їм якраз зручніше звернутися одразу до управління соціального захисту, який складе такий акт, і вже і там вже можна буде подати цю заяву. Онлайн все-таки активно користуються цією послугою через онлайн? Так, я зрозуміла. Хотілося б активніше все-таки використовувати цю можливість дистанційного звернення. Є звернення, але їхній відсоток все-таки незначний в порівнянні з зверненнями особисто. Чи встановлені якісь терміни подання документів? Термінів як таких немає, але для отримання субсидій з початку опалювального сезону звернення повинно надійти не пізніше, ніж до 30 листопада, тобто протягом 2 місяців після 1 жовтня. Якщо звернення буде подане після 1 грудня, субсидія буде призначатися з місяця звернення. Тобто, якщо це грудень – з 1 грудня, якщо січень – з 1 січня. Ну і зверну увагу, що якщо домогосподарство користується субсидією на тверде та рідке пічне паливо і на зжижений газ, то заяви приймають до кінця календарного року. Якщо до кінця календарного року воно дійшло, субсидія призначається з початку року, тобто з 1 січня. Тобто ті люди, які встигнуть до 30 листопада подати заяву, вони отримують і за жовтень місяць теж? Так, так. Бажана дата отримання субсидії буде визначена як 1 жовтня. Скільки отримувачів субсидії на даний момент і як їх кількість збільшується в опалювальний період, ну вже на прикладі минулого року, наприклад, візьмемо? Ну, враховуючи, що ми практично вже завершуємо проведення автоматичного перерахунку на опалювальний сезон, ми вже бачимо, що фактично кількість тих домогосподарств, яким ми визначили субсидію на опалювальний сезон, в порівнянні з попереднім роком, не змінилась. 35304 домогосподарства зараз, в минулому році було 35424. Тобто фактично на одному рівні. Неопалювальний сезон у нас виплачувалася субсидія 27,4 тисячам домогосподарств.
тобто приблизно на опалювальний сезон на 8 тисяч збільшується у нас кількість субсидіантів. А крім опалення, на які комунальні послуги найчастіше призначається субсидія? Ну, практично 100% в кожному господарстві – це електропостачання. В нашій області це постачальник один, Миколаївська енергопостачальна компанія. Тобто практично в кожному господарстві є ця послуга, і в тих, хто звертається за субсидії на тверде паливо, вони також ще і користуються субсидією на електропостачання. Ну, звичайно, житлові послуги в містах, там, де в нас є управляючі компанії або ЖЕКи, як ми раніше називали. Да? Ну, газ, відповідно, там, де газифіковані населені пункти, водопровід і водовідведення теж, відповідно, якщо в населених пунктах вони є, ці послуги, стандартні послуги, можна сказати. Які можуть бути підстави для відмови у призначенні субсидії і що робити людині, якщо, наприклад, її відмовили? Чи може вона повторно подавати документи? Звичайно. Відмовити в отриманні субсидії можна в випадках наявності, по-перше, заборгованості. Ми вже говорили за комунальні послуги терміном 3 місяці і більше. І якщо сума їх перевищує 40 неоподаткованих мінімум доходів громадян, це на сьогодні 680 гривень. Тобто сукупний борг по комунальних послугам більш ніж 3 місяці і більш ніж 680 гривень. Також, якщо в складі домогосподарства є хоча б один повнолітній член, який не навчається, не працює, не стоїть на обліку як безробітник, тобто особа, в якої немає офіційних доходів, з яких сплачено єдиний соціальний внесок. Також відмова може бути, якщо площа квартири становить понад 130 квадратних метрів, а будинку понад 230 квадратних метрів. Це не стосується багатодітних сімей і будинки дитини сімейного типу. Якщо в домогосподарстві хтось володіє транспортним засобом віком менше 5 років або двома і більше транспортними засобами віком менше 15 років, не стосується це мопедів і велосипедів. Також, якщо домогосподарство мало переплату по субсидії за минулі періоди і не повернуло її, це теж є причиною для відмови. Якщо відкрити кимось із членів домогосподарства депозит на суму понад 100 тисяч гривень, або ж якщо протягом року до звернення за субсидію хтось із членів домогосподарства робив покупку на суму понад 50 тисяч гривень. Також, якщо в складі домогосподарства є особа, яка має заборгованість по аліментам терміном 3 місяці і більше. Тобто, ну, заборгованість – це найбільш частий випадок, коли ми відмовляємо, коли в травні перепризначаємо субсидію. І тут я можу сказати, що у громадян є період до опалювального сезону вирішити ці питання для того, щоб опалювальний сезон не залишитися без допомоги держави. Тобто, наприклад, якщо у травні не була призначена субсидія, але ці борги були сплачені протягом літа, то вони зараз можуть звернутися так і отримати таку субсидію? Так, звичайно. І дуже часто люди звертаються, відмови в пенсійний фонд, да, в призначенні, і вирішують, ідуть до пенсійного фонду вирішувати питання. Ну, є різні ситуації. Людина не в курсі, що в неї виник цей борг, або вона не згодна з ним, що він в неї є. То в будь-якому випадку, коли цей борг показує постачальна організація, вирішувати потрібно саме з цією організацією, що це за борг і яким чином можна його або скасувати, або погасити, або укласти договір реструктуризації на певний період сплатити. Ну так, а то йдуть з претензіями до пенсійного фонду, так? Чому так, відмовили? Так. І починають показувати квитанції про сплату боргу. Я говорю, ми розуміємо, тобто якщо у вас все сплачено, ми приймаємо у вас заяву, ви надаєте квитанцію, що ви вважаєте, що у вас сплачено. Але якщо постачальна організація, а при призначенні це субсидії, в обов'язковому порядку йде обмін інформації з усіма постачальниками комунальних послуг. Тобто вони підтверджують тариф, підтверджують правильність особового рахунку і відсутність заборгованості за даним домогосподарством. Тобто, якщо людина стверджує, що вона погасила, а постачальна організація при обміні даних знову показує цю заборгованість, то тут уже без вирішення питання безпосередньо в організації
нічого не зробимо. То навіть якщо заключений договір на реструктуризацію цих боргів і постачальна компанія, ну якби підтверджує цей факт, то субсидія може бути призначена. Так, але потім потрібно дотримуватися сроків погашення, визначених договором реструктуризації, не допускаючих виникнення знову заборгованості. В громадах, де нема централізованого опалення, людям потрібна субсидія на купівлю тих же самих дров чи вугілля для того, щоб опалювати приміщення. Яка ситуація в громадах із цим питанням? На сьогодні у нас за таким видом субсидії вже звернулось 8681 домогосподарство, яким призначається ця субсидія. І можу сказати, що ми в тісній співпраці з органами місцевого самоврядування, саме нашими територіальними громадами, працюємо. Тобто уповноважені особи в курсі, які потрібно як оформити цей вид субсидії, через додаток «Соціальна громада» ці заяви і документи надходять до Пенсійного фонду України і вже йдуть на призначення субсидії. І можу сказати, що в цьому опалювальному сезоні, як і в минулому році, урядом прийнято постанову від 15 жовтня номер 1169 про надання додаткової підтримки населенню на придбання твердого пічного побутового палива в опалювальний сезон. Тобто, як і в минулому опалювальному сезоні, продовжено додаткову підтримку на цей вид палива для мешканців, які не користуються централізованим опаленням, не використовують природний газ або електрику для індивідуального опалення. Звертатися додатково тим, хто вже оформив субсидію на СГТП, нікуди не потрібно. Тобто вони вже в списках Пенсійного фонду є. Згоду на передачу своїх даних міжнародним партнерам в заяві, якщо вони надали, а воно передбачено формою заяви, одразу згода самого особи, яка зверталась, та членів домогосподарства, яких він зазначив, на передачу своїх даних міжнародним організаціям. Тобто для таких осіб іде обмін даними Пенсійного фонду з міжнародними організаціями. Якщо міжнародні організації забезпечують виплату цьому домогосподарству додаткової підтримки, вони дають зворотню інформацію Пенсійному фонду України, правим позначком про те, що додаткова підтримка пішла. Тим, хто з якихось причин міжнародні організації не надають підтримку, ну, можливо, вже надавалася якийсь інший вид допомоги, тобто в кожній міжнародній організації свої нормативні документи, і тим чином вони забезпечують виплати громадянам України. Таким громадянам буде надана додаткова підтримка за рахунок коштів державного бюджету, і орієнтовно це буде забезпечено до кінця грудня поточного року. Якщо ж домогосподарство ще не зверталось за субсидію на СГТП на опалювальний сезон, то таким особам потрібно надати до кінця року заяву до Пенсійного фонду і надати згоду на інформування міжнародних партнерів. І тоді вони теж до кінця року отримають ці кошти. З нами на зв'язку була начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Олена Сичугова. Говорили про житлові субсидії в опалювальний період. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.